Тернополі встановили 500 ліжок для переселенців, які тимчасово живуть у школах. Їх розмістили в 5 навчальних закладах. Ліжка, матраци, ковдри, подушки та постільну білизну закупили норвезькі донори та благодійний фонд Stabilization Support Services, розповіла регіональна менеджерка Норвезької ради у справах біженців Екрам Нікола. Ми усвідомлюємо, що школа – це не довгострокове вирішення проблеми, але водночас ми розуміємо, що зараз є така потреба. Тим більше, що школи зараз не використовуються за призначенням. Якщо ми можемо зараз допомогти, ми це робимо. Тож місто матиме можливість використовувати ці ліжка і матраци спочатку тут, а згодом перемістити їх на іншу локацію, де вони будуть потрібні. За словами координаторки благодійного фонду Stabilization Support Services на Тернопільщині Яни Шкуратової, замовляли ліжка та матраци в тернопільських виробників. Хочу подякувати за те, що ви почули мене, коли я просила не завозити в Україну вживані ліжка, а коли ви почули те, що я дуже наполягала, щоб ми підтримали власне місцеве виробництво, дали місцевим людям зарплати, це була сплата податків в місцевий бюджет, це дуже зараз важливо в час війни. У Тернополі на сьогодні зареєстровані 25 тисяч переселенців, розповів міський голова Сергій Надал. У нас є декілька шкіл, де до цього часу живуть внутрішньо переміщені особи. Це в більшості ті люди, які втратили все. Люди, які з Донецької області, з Луганської області, з Харківської. Звичайно, що ми готуємося до 1 вересня, будемо готувати наші школи, щоб діти мали можливість йти поночі навчитися. І запропонуємо приміщення, де зможна буде провести певну реконструкцію і переселити цих людей. А до цього часу вони знаходяться поки що в навчальних закладах. Це вже друга така допомога для Тернополя з початку повномасштабної війни, розповіла Яна Шкуратова. За її словами, загалом у школах вже встановили 1000 ліжок. Соломія Струс, новини на Суспільному, Тернопільщина.